Да. Бог добрий, якось буде. Моя Україна прекрасна. Сьогодні нам пощастило побачити озеро Світязь на власні очі в рамках наших турів по національним паркам України для того, щоб показати рідним і любим українцям про можливості туризму в нашій прекрасній країні. І це неймовірно круто в цей час, осінь, ближче до вечора, захід сонця. І Світязь він дуже крутий. Ми спробуємо потрапити на острів за допомогою працівників національного парку на човні. Зараз очікуємо, щоб це відбулося. І побачити цю красу і зняти її з неба. In my heart. Можна, да, сюди наступати скрізь? Так, ми їдемо швидко чи їдемо помалу? Давайте до озера швидко, бо нам треба сонечко зняти. А там вже будемо розбиратися. Женя, як відчуття? Диви, який охайний пірс. А вода, а прозорість води – це, ну, щось неймовірне, дійсно. В 2008 році проходило голосування на вибір 7 природних чудес України, і озеро Світязь посіло 6-те місце. Це найглибше та найпрозоріше озеро в Україні. Прозорість води в озері сягає до 8 метрів, і виникає логічне питання, чого воно таке прозоре. Площа поверхні озера понад 25 квадратних кілометрів, і розташовано воно в межах Національного природного парку, який охороняється законом з метою збереження цього унікального природного комплексу. Навколо в радіусі 50 кілометрів немає жодного великого виробництва чи заводів, що могло б забруднювати воду чи повітря. І це все впливає не лише на якість та чистоту води, але й на екологію в цілому. А підвищений вміст срібла та гліцерину сприяє прискореному очищенню води. Холодно. Блін, а смачна. Дуже смачна. Да, це нереально смачна вода. Коротше, історія в тому, що це найглибше прісноводне озеро. Тут глибина приблизно 58 метрів. Це, ну, плюс-мінус 20 поверхів сучасної будови під водою. І в минулій подорожі, наприклад, в Ісландії я часто пив воду, постійно пив воду з річок місцевих, бо там є історія про те, що вони надчисті, і це круто. А в Україні ще мені, напевно, так не вдавалось такої нагоди, але тут дуже смачна вода, неймовірно просто. Дуже раджу приїхати, просто щоб попити води з місцевих озер. Я ще хлібну. По факту це отут саме найглибша точка озера. Від 30 до 60 умовно метрів.
цікаво. Чи живий я, чи то мая, море мрії аж до краю, замовляю оковія, я не знаю, чи живий я, хочу вийти, чи живий я, чи живий ти, чи живий я, чи то мая. Гніздищі чекатиме мокші, князь мух порожнечі. Без неба, без моря, без віри, без спроби до втечі, без слів, без контекстів, без сну, без тепла, без Нам вчора пощастило побачити озеро Світязь найбільше, а зараз ми знаходимося на якому озері? Це озеро Луки. Ну, їх характеризують як система озер Луки-Перемут. Це третє по величині озера національного парку. Але унікальність цих озер в тому, що вони знаходяться повністю такій віддаленій території від цивілізації, скажімо так. Поблизу немає ніяких сел, ніяких автомагістралей, доріг. Тобто це місця такі унікальні, дика природа. Дуже багато тут можна зустріти і птахів рідкісних, і нерідкісних. Місце гніздування птахів, до речі. І так само і рослин. От ми зараз приїхали, тут можна побачити шицеро і болотно, рідкісні рослини, червонокнижна, до речі. Тобто водичку без проблем тут можна пити? Так, пити. Шацькі озера – це еталон питної води, при невеличкій очистці її можна вживати. Це стратегічний запас України. Якщо закінчиться прісна вода, то ми ще можемо підтримувати, надавати воду досить довгий час. Тут поруч біля нас знаходиться острів Бажань. А чому Бажань? Не знаєте історично, чому так назвали? Ні, ну це острів Плавун. Взагалі озеро Луки, воно, скажімо так, по території озера дуже багато островків плавунів. Тобто кусочки суші, колись їх відірвало, і вони собі мандрують. І найбільше такий острів Плавун, от він там за нам за спиною, це його туристи прозвали острів Бажань. Його, це така як то місцева екзотична, скажімо, локація, такий місцевий магніт, який приваблює туристів з багатьох куточків України, щоб побувати, побачити. Острів без якогось там дна, скажімо так, трясеться. Тобто така трясовина, острів-трясовина. А Бажань, тому що віддалена точка, люди приїжджають, загадують, залишають якісь свої побажання. В нас ще була коротка розмова про матеріал, який покриває пісок зверху в озері, як результат життєдіяльності. Можете розказати більше про цю історію? Як це називається явище? Ісопропель? Так. Це відкладення, доні відкладення, які утворюються там сотні років. Тобто кожне озеро має свою історію, свою характеристику і свій період життя, скажімо так. Так як Шацькі озера приблизно вчені встановили вік 10 тисяч років утворення. І за тих 10 тисяч років багато озер змінилися. Тобто одні зникли, одні, такі як озеро Світязь, їм нічого не загрожує, тому що там немає ніяких замулень, вони досить такі активне озеро не знаходиться в такому стадії старіння. А от такі озера, як Луки-Перемут, вони заростають і знаходяться в такому зникненні, в фазі перетворення на поверхневе болото. З часом вони, я думаю, що зникнуть. Тому що ті донні відкладення, їх тут дуже багато. Це нормально для озера, чи це погано? Так, це нормально. Більшість озер Шацького національного парку мають ісопропель. Відкладення. Просто десь більше, десь менше, десь воно не впливає на життєдіяльність озера, десь впливає. На Луки-Перемут впливає. На половину цих озер, половину то точно впливає. І з кожним роком все ближче і ближче він виходить на поверхню. Це можна спостерігати за різаком. Така рослина, різак, вона
чим більше її стає, тим це буде цим фактором, що води менше є, а мулу більше є. Ну, заростає і скоро там, ну не скоро, можливо через років там 50. Тут вже будуть рости якісь інші, можливо, ягоди, там, клюква чи ще щось. Ну, якщо там, можливо, процеси зміняться, води додаються. Тоді давайте через 50 років зустрінемося, Да. подивимося, що як Бачив, я правильно. тільки за. Бачив, ви води вже попили. Да. А у нас така є, кажуть, що від нашої води тільки молодіють. Супер. Варто сказати, що ми знаходимося на локації, яка конкретно належить національному парку. І національний парк зараз досліджує свою аудиторію, створює комфортні місця для проживання. Навколо цього місця є також багато приватних місць, які можна знімати в оренду. Але ми в своїй передачі говоримо про те, що важливо орендувати житло в національних парках. Це притягує гроші, фінанси для їх розвитку тут всередині і розбудови більш якісного підходу, в тому числі дружнього до природи. Один будиночок сьогодні обладнаний опаленням, решта також може бути обладнана, якщо на це буде запит. Запит створите ви, якщо у вас буде бажання досліджувати не тільки за кордон, але й Україну зсередини і вивчати Шацькі озера на березі. Отже, основною з головних задач цієї серії відео у нас розказати про наявну інфраструктуру відпочинку в мережі національних парків України. Зараз ми знаходимося в містечку будиночків, які національний парк здає в оренду. Ми зараз будемо проживати в одному з цих будиночків. Станом на зараз національний парк в цей будиночок вже організував групку, і тому тут можна жити і взимку в тому числі. Там до якогось невеликого мінусу. Ми знаємо так, що не прийнято в Україні відпочивати в національних парках, саме тому ми хочемо зламати цей підхід і розказати, що от є такі можливості в Шацьку. Ми підійшли від пляжу, тут насправді, я не знаю, можливо 1 хвилину йти. Цей будинок виглядає так. Вартість цього будинку 1200 гривень на добу за всіх людей, хто тут проживає. Тут є велике ліжко двоспальне, диван, який можна розкласти і зробити додаткові місця. Відповідно, в цю вартість входить і дрова, в тому числі, щоб обігрітися, всі комфортні умови. Весь Шацьк в цілому знаходиться посеред лісу, тобто тут не варто взагалі говорити, що є доступ до лісу. Тут фактично скрізь ліс. Тому комфортний відпочинок в лісі біля величезного озера взимку – це тут. Ось приблизно в цьому куточку ми зробимо номер телефону і соціальні мережі національного парку, де можна бронювати, говорити про бронь цієї локації, для того, щоб приїхати сюди на відпочинок. Да, нам пощастило завдяки хорошим людям, які ми зустрічаємо на шляху, побувати в місті загубленого болота. Це фактично вже територія заповідна національного парку Шацькі озера. Ми тут подосліджували, що як, випили також місцевої водички. І от таким чином повертаємося додому і мріємо зустріти лося. Ну, інших, крім нас, ще, які тут живуть в природі. Тому кайф!
О! Тут ручку якраз можна підняти хорошо. Вода дійсно прозора, рослинність, дно, все видно. Клас. Чисто-чисто. З паперу слід долоня дітлахів, що не можуть мовчати, не вміють чекати вітряних днів. Ми літаки з паперу слід. Озеро Пісочне навколо нас. Неймовірно чисте і прозоре. Це 4-те озеро, з якого ми будемо зараз пити воду, щоб зробити висновки про сталість використання води з цього озера для пиття. Це дуже просто. Ми бачимо, чашка пуста, ми бачимо, чашка повна, неймовірно прозора. До речі, в першому озері, коли водичка не змінила колір, вона прозора. До цього в мій топ смаку води на першому місці все-таки був Світязь, а тепер це озеро на смак найсмачніше. Сумую я. І знов листопади всередині березня, небесні поради. Триматися берега, триматися берега. Один з напрямків, який набирає популярності в національних парках, в мережі, це екологічні стежки. Зараз ми знаходимося на початку екологічної стежки Світязянка. Закінчується яка величезною вежею для птахоспоглядання з видом на одне з комплексу озер Шацьких. Ходімте, покажемо, як там круто. До речі, озеро Світязь і всі Шацькі озера війшли в міжнародне значення як середовище існування водоплавних птахів і захищаються Рамсарською конвенцією. А ми зараз над цим і працюємо для Супою. Ми дійшли до фінішу екостежки. Це затока під назвою Бужня, яка належить озеру Світязь. І тут якраз збудована вежа для птахоспоглядання. Давайте пройдемо, подивимося, як це виглядає, як національний парк реалізував цей прекрасний проєкт. Черянка. Черянку не бачив.
За нашою спиною найбільше озеро з комплексу Шацьких, це озеро Світязь. Нам вдалося за цю подорож відвідати 7-8, напевно, озер. З більшості ми випили водичку прямо так от з горла. І вона дуже крута, і ми робили це системно всі ці 3-4 дні. З нашими шлунками все нормально. Сподіваюся, і через тиждень також буде все нормально. Ми радимо і тобі розкривати нашу Україну, бачити її, розглядати і досліджувати, бо вона неймовірно крута. Приїжджай.